Ситуація на Закарпатті стабільно контрольована. Про це сьогодні говорили на ранковому брифінгу в прес-центрі ОВА. Віктор Микита повідомив, в області перебуває понад 200 тисяч вимушених переселенців. Ми і надалі отримуємо через евакуаційні коридори від 5 до 10 тисяч в добу приїжджає на нашу територію наших громадян. Якась частина з них покидає територію України через пункти пропуску Закарпатської області, та це автомобільні та залізничні пункти пропуску. Є, здійснюється співпраця з іноземними партнерами, з Угорщиною, Словакією та Румунією, де наших громадян приймають та надають їм тимчасовий притулок. Головним завданням на сьогодні є забезпечення роботою та місцем проживання вимушених переселенців. Також прогнозують збільшення попиту на медичні препарати. Будуть здійснювати закупівлі. Обговорили боротьбу з фейками. Голова ОВА закликає припинити займатися дестабілізацією, особливо у військовій сфері. І коли ворог формує свій якийсь відповідний черговий задум, то він, мабуть, враховує цю інформацію щодо, як укомплектована 128 бригада. І ці посадові особи, які за час перебування на посаді, жодним чином ні разу не сприяли фінансуванню бронежилетів, шоломів. Вони ж не мають строку придатності. Можна їх було придбати в 15-му, 16-му, 17-му році. І на сьогодні, мабуть, би не було якихось проблем. Сьогодні вони дають оцінку щодо як фінансує 128 бригаду Закарпатська військова адміністрація. Основний обов'язок – забезпечити усім необхідним територіальну оборону Закарпаття. Ми комплектуємо територіальну оборону, так як немає достатньої кількості військової форми, відповідно, за рахунок місцевих фабрик, які займаються пошиттям форми, ми звернулися до них, і на сьогоднішній день ми за виділені кошти на тероборону, шиєм форму, всі відповідні інші засоби, які потрібно для внесення військової служби. Наразі резонансних злочинів не зафіксовано. Поліція продовжує працювати у напрямку виявлення осіб, що хочуть незаконно перетнути кордон. Є затримання в нас такі по прикордонним районам. Особи, які переміщують, затримуються. По 208-й поміщається до взяти тимчасове тримання. Ситуація залишається, повторюю, через контрольованою, спокійною. Ми справляємося з усіма тими викликами щодо, навіть в зв'язку з напливом осіб, які нас приїжджають. Ми їх всіх фільтруємо, дивимося, хто ці особи. Декого направляємо спільно з воєнкоматами повістки до проходження служби. Деякі просто там вивозять сім'ї і їдуть назад в свої місця, де вони були, для несення служби, так як частина із них, багато людей, записані вже в тероборону, чи несуть службу там в відповідних місцях. Відзвітували про заборону відеореєстраторів на автомобілях. Є таке відповідне розпорядження, що блокпости наші не можна знімати. Є розпорядження, ми реагуємо на людей, вони всі це знають. Це все доведено в засобах масової інформації, що перед тим, як пересікати нашу кордон з Львівською областю там, на в'їздах, повинні вони виключатися, зйомка не повинна вестися, щоб не було у ворога інформації, як саме розміщений, як укріплений наш блок пост на в'їзді в області. СБУ продовжує здійснювати відповідні заходи для гарантування безпеки та запобігання провокацій в регіоні. Очільник СБУ на Закарпатті звернувся до власників охоронних фірм та представників бізнесу. Якщо ви використовуєте певні охоронювані фірми, які мають відповідні одягнуті в якусь тактичну форму, то лише на внутрішньому периметру. Якщо є потреба чи доцільність, чи інші бачення ваше, що такі ж заходи за використовуючи охоронювані приватні фірми на зовнішньому периметрі, ви повинні перші ці всі дії погодити з нашими колегами, з працівниками поліції. Тому що є відповідні розпорядження на сьогоднішній день, затверджені Генеральним штабом, що іменно за громадську безпеку, за несення служби на блокпостах і таке інше, старші є представники Нацполіції. Повідомили про ситуацію на митниці. На сьогодні спав потік людей, що їдуть з України. Також відзвітувались про випадок, що трапився на КПП «Вилок» 14 березня. Особи, що перетинали кордон, вивозили незадекларовані гроші в валізах. У цьому питанні ми зробили відповідні запити на суміжну сторону, чекаємо від них відповіді, чи спростування, чи підтвердження. І проводимо відповідно службову перевірку там серед своїх там співробітників. Якщо будуть виявлені факти, які це буде підтверджено, ми відповідно
правоохоронним органам, надамо матеріали для визначення відповідальності особи, якщо причетний наші. Якщо не причетний, то відповідно ми це теж доведемо до громадськості, яка є ситуація. Щодо сигналів, що повідомляють про повітряну небезпеку, найближчим часом отримають та встановлять нові апарати. Буде більша потужність звуку.